Сьогодні 16 вересня, і далі жара, все повисихало, грибів дуже мало, бо у місті мали троє людей, зранку може і більше. На даний час я в Червоному, це Золочівський район, Львівська область. Десь година перша. Зараз пройдуся лісом, подивлюся, може що знайду. Якщо щось знайду, то покажу. Такий в нас ліс. То корова пасеться, то хрести. Там далі капличка. Дорога на Кіндратів, на Майдан. Вже видно, що осінь, помаленьку все жовтіє. Але спека не спадає, так і тримається. А ще такі буки он, на початку села. Я вже показував не раз, напевно. Там ями якісь такі, кар'єри. Не знаю, що то раніше було. Щось було. Рівна площадка. Там ближче, далі трошки дорога. Теж не пес не йшов якесь гніздо. Напевно, з дерева впало. Там ще якісь собаки гавкають. Недалеко. Дорога втовчена. Видно, люди ходять щодня, щось шукають. Кожному щось треба. З краю грибів не видно. Можливо, трохи далі. Тут вони попід ліс люблять рости. Майже село. На цьому місці я б не йшов. Пару днів тому назад грибочків, нічого не видно, або позбирали, або не було. Такі дороги тут колись були, їздили, потім люди забрали і зробили кар'єр, забрали глину, тепер немає як проїхати. Тільки гриби ростуть. Таке місце. Попід ліс тут можна знайти боровичків. Багато білих.